Друзі, вітаю на каналі «Магія рослин», Миколаїв, південь України. Така у нас зима, але через два дні вже буде мороз, мінус 11, буде сніг, буде вже зима, справжня зима. Дуже-дуже часто надходить таке питання, чи можна стригти хвойні взимку, коли досить тепла температура, плюсова температура. Ось зараз немає вітру, плюс 10, бери секатор, ножиці та стрижи. І дійсно, так можна зробити. Можна стригти ялівці, туї, тиси. І не потрібно стригти сосни, ялиці, ялини, тому що в них вже закладаються бруньки, з яких піде приріст в наступному сезоні. А ялівці взагалі вони не вибагливі, і якщо сприятливі погодні умови, будь ласка, стрижіть. Я в грудні підстригла ялівець скельний, його стримую, він вже велетень і потрібно постійно стримувати, тому що чим старша рослина, тим вона швидше зростає. Взагалі є в планах трохи змінити його форму, зробити більш компактною і можна ще понизити. Це він вже був 5 метрів, я його знизила на 4 метри і можна знизити, наприклад, на 3 метри. Тобто можна зрізати верхівки, можна формувати на ваш смак. Якщо рослина вкоренилася, вона здорова, вона досить швидко відновлюється і буде зростати, як вам потрібно. В кінці грудня я зробила з ялівця квітку. Чому? Тому що він заважав. Поряд йде доріжка, і він вже заважав пересуватися по ній. Також це кам'яна гірка, і мені здається, тут навіть ось така форма буде досить природньою, коли в кінці гірки ця квітка. Ялівець Мордіган Голд, він має лимонний приріст, і це буде дуже гарно, коли саме він почне активно зростати. Травень, червень, він буде красеним. Обов'язково вам покажу. Можна таку форму зробити не тільки з ялівця середнього або піцеріана. Ми можемо так формувати козацький ялівець, китайський. Дуже-дуже багато видів ялівця, що ми можемо по-різному задавати форму. Головне – ваша фантазія, бажання і мінімальний інструмент – це кущуріз і секатор. Якщо зараз несприятливі погодні умови, беріть це відео в закладки, повертайтесь до нього, коли буде кінець лютого, березень, навіть початок квітня, тому що тоді ще немає активного зросту і ви можете сформувати ось таку рослину. Я покажу покроково, як сформувати ялівець. І перший етап – підготовчий. Мені потрібно, щоб не заважали сусіди рослини, щоб я могла підійти різних сторін до ялівця, тому я зв'язала міскантус, деякі злакові обрізала. Тут на кам'яній гірці почорніла верескова айстра, яка своїми паганами залізла вже на ялівець. Я її обрізаю, але не повністю. А поки я прибираю, ви можете уважно роздивитися ялівець, який буду стригти. Він зростає у нас 4 роки. Садила трирічним. За весь цей час вкорочувала секатором деякі гілки. Цей сорт подобається тим, що невибагливий, має середню швидкість зростання. За моїми спостереженнями, на третій рік ялівці починають швидше зростати. Такий ялівець має загальний вигляд. В діаметрі я наробила заміри приблизно 1,80 м. Гілків декілька ярусів, хвоя не колюча, працювати мені не складно. Формування починаю з видалення нижніх гілок, а також вирізаю тонкі гілки, які йдуть донизу. Обрізку роблю секатором. Не забувайте продезінфікувати перед роботою інструмент. Таку кількість гілок я зрізала, які саме були внизу, і вони повністю лягали на землю. Мені потрібно припідняти форму. Другий етап – я буду фіксувати гілочки, компонувати їх між собою. У мене будуть це як пелюстки, тому зараз потрібно з'єднати гілочки між собою, подивитися форму. І все зайве позрізати. Зараз
не потрібно зрізати мені якісь гілочки, які в мене є сумніви, наприклад, оця. Можливо, вона в якусь пелюсточку і піде. Тому спочатку всі розподіляю гілочки між собою, з'єдную, дивлюся на форму і потім вже зрізаю все зайве. Фіксую кембриком гілочки між собою. Це чернове фіксування, тобто для того, щоб я бачила, яка гілочка з якою буде з'єднуватися. А потім вже буду зачищати, обрізати це потім. У мене ця робота зайняла дуже багато часу. Здається, що це легко, а насправді багато варіантів, як саме скомпонувати та зв'язати гілки. І всередині є маленькі гілочки. Спочатку я їх думала обрізати, а потім залишила, об'єднала та зв'язала тимчасово. Я формую з ялівця квітку, тому гілочки я зв'язую таким чином, щоб потім сформувати пелюстку. І були і гілки, які я зв'язувала неодноразово. Зв'язала, переробила, щось не сподобалося, знову зв'язала. Цю гілочку я вже зв'язала і я зачистила ось тут стовбур, там де заважали гілочки. І цю пелюсточку потрібно буде трошки в інший бік сюди спрямувати, тому що поряд теж гілка. Або припідняти, щоб вони не були поряд, щоб вони або зростали в інших площинах, або їх розвести. Нарешті все скомпонувала, все зв'язала і отримала 11 пелюсточок. Ось такі вони. Наступний етап. Я зв'язую гілки, але вже остаточно, і ця фіксація буде триматися майже рік. Потім вже буду передивлятися. Ця пелюсточка складається з трьох гілок. Місце фіксації без хвої. Якщо неможливо її відсунути, тоді потрібно зачистити гілку. Кембрик накидаю на гілочку. Дивлюся, щоб хвоя не потрапляла під кембрик. Цей кембрик я давно купувала, у мене він є тільки в зеленому кольорі. Якщо ви купуєте і є вибір, то краще придбати коричневий або чорний кембрик, щоб він не так кидався в очі. Я стягую одразу гілки, довжину кембрика вкорочую. І тут я фіксую вже кінчики гілок. Пелюстка не маленька, тому дві фіксації потрібно. Так само зв'язую за голі гілки, стягую та роблю вузол. Я поки залишу кінчик кембрику, бо якщо потрібно спрямувати в певному напрямку гілку, мені знадобиться цей кембрик. Наступний етап – вистригаю пелюстки. Я вже декілька зробила і зараз детально покажу. Ця пелюстка має дві фіксації. Кущурізом я вистригаю форму та вкорочую довжину хвої. Це можна зробити механічним кущурізом. Але акумуляторним мені швидше працювати. Можна зачищати хвою по гілочці, тоді вона буде як контур пелюстки. А можна так не робити. Це вже хто як. Механічним кущурізом я начисто стрижу. Цей інструмент дозволяє зробити чіткий зріз, він легкий по вазі, плавний хід, довжина леза дозволяє зрізати в одній площині 18 см.
пелюстки всі будуть різні, вони не повинні бути однаковими, тому що в природі такого немає. Маленькими садовими ножицями я вистригаю рельєф. Кінчик можна зробити округлим, можна гострим, це вже кому як подобається. За допомогою металевого штиря я задаю напрямок пелюсткам. Ґрунт у нас вологий, тому більш-менш нескладно мені вставити штир. Пелюстку фіксую кембриком до штиря і потім ще коригую форму. Всередині я зв'язувала маленькі гілочки. Сформувала з них пелюстку, вкоротила хвою, а кембрик внизу прибрала, бо пелюстка невелика, вона трималася на одній фіксації, і так мені краще зрізати хвою. Тобто можна тимчасово зафіксувати, сформувати, а потім вже всі ці зав'язки, фіксації поприбирати. Взагалі я планую приблизно рік тримати ці всі фіксації зелений кембрик. А вже наприкінці сезону, десь восени, я їх зніму, подивлюся, чи буде триматися гілочка в певному напрямку, чи буде вона одна до одної так, як мені потрібно. Якщо ні, то залишаю ще на один сезон фіксацію. Всі зрізи обробляю. У мене є лак-бальзам. Раджу його мати, бо препарат з фунгіцидною дією. Ялівець після стрижки стресує, падає його імунітет, тому потрібно його захистити. Догляд після стрижки включає обробку від хвороб та шкідників. Багато хто вважає, що не потрібно це робити взимку, але в нас плюсова температура, ще й волога зима. І це сприятливі умови для різних хвороб, які можуть уразити хвою. Що стосується шкідників? Вони ховаються в мульчу, в тріщинах на стовбурі дерев, в ґрунт. І при низьких температурах вже складно на них вплинути. Але якщо є препарати, які подіють при низьких температурах, то можна об'єднати обробку від шкідників та хвороб. Я укропила препаратом Міді, Біошок та інсектоакарицидом препаратом 30D. Це контактні препарати, тому обробку ретельно виконую. Температура під час обробки була плюс 8. Є відео на каналі «Магія рослин», чим можна захистити хвойні при низьких плюсових температурах. У мене в планах ще формування ялівця віргінського, також ялівця курівао голд. Тут їх дві рослини. Як буду формувати, буду вам показувати. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Чекаємо на перемогу і всім мирного неба!